Всі, крім одного бібліотекаря в обласній науковій бібліотеці, жінки. І майже кожна має творче захоплення, якому присвячує вільний час, говорить організаторка виставки Юлія Рибалка. Напередодні Міжнародного дня прав жінок і миру тут вирішили зібрати їхні роботи і показати одна одній, а також читачам. Вишивка, картини за номерами, а також в'язані іграшки. Все це роботи наших бібліотекарів, які знаходять час з-поміж важких таких буденних справ на ручну працю, на дозвілля. В мене також є хобі, я дуже люблю ручну роботу, я люблю вишивати, я роблю блокноти і продаю їх також і за кордон, зокрема. І, знаєте, карантин, він, мабуть, вніс зміни в життя кожного. І саме завдяки карантину, коли було багато часу вдома, я почала розмальовувати картини за номерами. Замовила по інтернету і почала розмальовувати. І дуже втягнулась, мені дуже подобається ось оця картина. Озеро Морейн в Канаді. Пішло десь приблизно 2-2,5 тижні на виконання цієї роботи. Усього своєю творчістю поділилися близько 10 працівниць бібліотеки. Кожна принесла по кілька виробів. Люблю дуже крестиком вишивати і бісером. Я маю тут дві роботи. Одну роботу я вишила для своєї доньки, яка живе в Канаді. І так, як вона дуже далеко, то вирішила, що то побачила цю картинку і вирішила вишити для неї. А друга робота мені подарували, я вишила для себе. Вишиваю я із дитинства. Мої вишивали матуся, моя тітка. Поруч із хендмейд-виробами розмістили підбірку літератури авторства жінок та про жінок. В нашій бібліотеці різні відділи. Відділ мистецтв, відділ літератури для юнацтва, абонемент, де дорослі користувачі обслуговуються, читальна зала. І тому у кожному відділі є різні тематики літератури, яка підбирається. Якщо відділ мистецтв представляв літературу свою, це література про наших художниць, про наших композиторів жінок, які писали. Якщо література для юнацтва, то більше підбиралася тематика для підростаючого покоління, щоб вони пишалися нашими жінками, щоб надихалися їми працями. Діятиме літературно-мистецька виставка в стінах бібліотеки до 10 березня.